Вона помітно підросла, стала ще пишнішою, але залишилася такою самопринадною і гостинною. Ялинка на території Бердичівської міської лікарні. Настав час їй знову скликати до себе гостей, і зелена красуня з радістю зібрала навколо себе малих, дорослих, а також, звісно, тих, хто багато років тому започаткував і підтримує бердичівську медично-ялинкову традицію. Цього разу головні персонажі казкового дійства шукали закладом пелюстки чарівної квітки. Справа у тому, що тій під силу виконати будь-яке бажання. І Дід Мороз зі Снігуронькою доручили зібрати пелюстки усі до однієї, аби дітвора могла загадати найзаповітніше, що причаїлося у серці. На роль помічників обрали Кікімору та Дічка. Взялися ті було за незвичну для них добру справу, як тут. Хіба ж може на такому святі пройти все гладко? Ми довго слідкували за вами, щоб забрати у вас квітку, але Баба Яга нас випередила. Одну пелюстку ми знайшли, а інші у вас відберемо! Ні тобі квітки, ні новорічного настрою, ні здійснення дитячих мрій. Все Баба Яга покрала. Довелося телефонувати Дідові Морозу, аби виправляв ситуацію. Зрозуміло, такого бабуся допустити не могла. Ось і я! Не йшла, а летіла! На свято до вас спішила! У салоні під тим феном. Ой, замучилась страшенно. І тепер доводила красу, і тепер я як овсу. Та хто у змозі зупинити Мороза, коли бачить той, як затівається щось недобре? Аби чудеса творилися легше, аби остаточно запахкотіло новим роком та стало світліше на душі, треба не забути зробити головне. Плеснемо в долоні. Раз. Та притупнемо ще. Два. Та дмухнемо сильно. Три. Сяй, ялиночко, світи! Ось тепер квітку знайти буде куди простіше, адже дітлахи вже зачекалися, коли ж ті мрії здійсняться. А все неодмінно буде добре, переконують їх дорослі. Головне, що усі вони разом та щиро бажають лише найкращого. Ця гарна традиція, яка була започаткована декілька років, вона має право на продовження, має право на життя. І от ми кожен раз приходимо, ну що ми вітаємо? Вітаємо один одного з Новим роком, з Різдвом і кажемо, що бажаємо в першу чергу здоров'я. На території лікарні і поряд невеличка у нас є місце, де можна попросити Боженьку, щоб дав це здоров'я. Але от тільки що я сюди під'їжджав, я зупинився і йшла дуже молода така гарна дівчина, яка навчалася в медичному коледжі. А після того вона працює в Бердичівській міській лікарні. Я її питаю, кажу, от скажи, будь ласка, їду, зараз хочу, будемо тривати ялинку на території лікарні. Що б ти сказала? Щось таке свіженьке, ну, від душі, від серця. Каже, Озерка, ви знаєте що? Я б побажала, каже, щоб ялин та ялинка, щоб, каже, всі корпуса лікувальні були пусті, окрім роддому. Щоб, каже, ця ялинка була для тих діток і для тих батьків, і для бабушек і дідушек, які сьогодні в них в сім'ї радість, і для чергових лікарів, які вимушені просто працювати. Тому я від щирого серця бажаю, всіх вітаю святом, і бажаю, щоб оцеї мрії, оцієї молодої працівниці Бердичівської міської лікарні збулися. Через кілька днів зустрічатимемо рік собаки. Так от, коли той собака стане на порозі, дай Бог, щоб він був справжнім собакою, дбайливим господарем для нашої рідної України, для нашого рідного Бердичева, для кожного нашого дому. Але в той же самий час був ніжним, грайливим і ласкавим. І знаєте, от приходимо кожен рік до цієї ялинки, дивлюсь, росте і росте, росте і росте. Так от хай добробут кожної вашої родини так само впевнено зростає. Найщиріші вітання вас з новорічними святами, з різдвяними святами, з Ханукою. Всіх благ вам, побільше здоров'я, поменше проблем, побільше лікарям благодарних клієнтів. Всього всім нам найкращого. З Новим роком, щастя вам. Дозвольте вас всіх привітати наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати добра, здоров'я, благополуччя і щастя кожній родині. А саме головне – щастя нашим дітям, тому що в них світле майбутнє. А лікарні, щоб вона стала в перспективі профілактичним центром, щоб менше було хворих, які більше займалися профілактикою. А я хочу побажати в ці чарівні
дні, щоб діти могли загадати і забажати свої самі такі бажання, і всі вони ці мрії і бажання здійснилися. Лише найкращого бажають усім бердичівлянам і хрещені батьки медичної ялинки, представники громадського об'єднання «Вибір Бердичева». Вітати всіх з новорічними святами, побажати всім міцного здоров'я, щастя, добра, миру і процвітання нашій країні, спокою на душі, щоб всім було спокійно. І щоб вогники цієї ялинки давали надію на все краще в новому році. Святом вас! Я бажаю вам в новому році здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим сім'ям. Дай Бог, щоб все в нас було гаразд. Я бачу нашу міську лікарню в дуже гарному стані, вона все обновляється, і щоб головне тут було саме менше, це хворих, оце саме головне. Хочу побажати в першу чергу міцного здоров'я в кожну родину, щастя, успіху, благополуччя і мирного неба нам всім. Бажаю, щоб багаті столи у вас були і побільше грошей, це як фінансіст. Хочу низько вклонитися перед всіма, хто тут працює, за вашу нелегку працю, за тяжкий труд. Я сам знаю, що це таке, я сам випускник нашого Бердичівського медичного коледжу, я з вами. Хочу побажати крепкого здоров'я і терпіння. А всім, хто тут знаходиться хворим, скоріше виздоровлені. Дай же нам, Боже, в році новому щедрого хліба всім на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай сміхнеться доля з неба і землі. Новий рік – пора чудесних перевтілень. Стукнув Дід Мороз палицею і перетворилася Баба Яга з розбійниками на співочу перлину міської лікарні ансамбль «Мальва». Загадали вони, аби 2018-й став роком рясним на добрі справи, на здоров'я і любов, на щастя і радість. А головне загадали, аби мир настав в Україні. Кікімора та дідько веліли усім передати, що недобрі вони лише на сцені, а по життю – веселі красуні Тетянка та Оленка з відділення гнійної хірургії. Ну а головні господарки закладу подякували усім гостям за те, що прикрасили їхню ялинку гарним настроєм та щирими побажаннями. Я би хотіла від колективу всіх медичних працівників і пацієнтів, які сьогодні знаходяться в нашому закладі, подякувати цим добрим людям за ту атмосферу свята, яку вони дарують уже нам на протязі багатьох років. Ну а кожному з нас, кожному з вас в родинах я бажаю доброго здоров'я на багато років, щоб народжувалися в нас здорові діти в щасливих сім'ях. Бердичівляни і наше місто нехай процвітає. Я щиро бажаю їй дальшого процвітання, нам всім миру і в день зимового сонцестояння, хай всі негаразди залишаться в минулому році. Всіх святом!